Не понимаю телячью мову. Відео із цією фразою про державну мову від українського даївця б'є рекорди перегляду в інтернеті. Поки водій, на вимогу якого так відреагував правоохоронець, вирішує, чи подавати до суду, керівництво МВС ролик побачило та пообіцяло все з'ясувати. Це саме той водій, який хотів спілкуватися з одеським даївцем державною мовою. Прагнув з'ясувати, які правила дорожнього руху порушив. Натомість почув образи. Суть скоєного правопорушення, будь ласка. Лі по-русски, лі по-українськи? Українською мовою, державною мовою. Не розумію телячу мову. Ви не любите державний язик? Абсолютно. Я вам чесно, з уверенністю це говорю. Я ніколи в житті його не полюблю. Будьте добрі, ваші водительські ці хвостки. Брутальна лайка, непристойні жести й погрози. Так поводився не лише сержант, якого зафільмовано на відео, а й усі міліціянти, що взяли участь у розмові. Десь через 5-6 хвилин під'їхала друга машина з прапорщиком, лаявся матом на мене, на мого оператора, пасажира. Потім приїхав майор з київського спецотряду. Теж погрожував, що буде застосовано до мене сила. Хлопець додає, даївці їм навіть погрожували. Якщо відео потрапить до інтернету, подадуть до суду. Не дослухались. За один день у ролика у всесвітній мережі десятки тисяч переглядів. Серед глядачів і керівництво одеського ДАІ, що зранку розмістило офіційний коментар на своєму сайті. Стверджують, що за цим фактом уже провадять службове розслідування. Обіцяють покарати не лише сержанта, а його безпосереднього керівника. Дисциплінарний статут, він не передбачає штрафних санкцій, він передбачає дисциплінарні стягнення, починаючи з зауваження і закінчуючи звільненням з органів внутрішніх справ. А рішення, до якого саме виду стягнення буде притягнуто, прийме керівництво. Керівництво відгукнулось ще й київське. Заступник міністра внутрішніх справ доручив даївцям провести перевірку. Часу приділив добу. Він є державною людиною, виконує державні функції. Він зобов'язаний і володіти, і поважати державну мову. Тому я вам даю доручення сьогодні на протязі доби провести відповідну службову перевірку і заходи реагування завтра доповісти керівництву Міністерства внутрішніх справ. Його керівник, міністр Могильов, ще в липні місяці торік доручив усім підлеглим вчити українську. Згодом навіть хвалився, вчить і сам. Задля цього читає книгу «Святослав». Я вивчав слова, окремі слова. Я ж набирав словарний запас українських слів. Я дібрав таку книжку, яку я вважав, має великий словарний запас рідних українських слів. Поки триває розслідування, хлопці міркують, чи й самим не подати до суду позова на неввічливого інспектора. Я вважаю, що він повинен бути покараний, а яким чином, ну, нехай вирішить прокуратура чи його керівництво. Звертатися до суду чи ні, я ще не вирішив. Марія Воронова, Олена Угрин та Олег Ткаченко. Програма «Вікна», СТБ.